Біжить, вона біжить, біжить. Найдочку вперше вивели на подвір'я чуже. Тут травичка покошена, вона ото щось лякається. Моїх туфель лякається. Кш-кш. Довольна, довольна. Травичку нюхає. На тапки мої. Вона любить ногами гратися. Вона тулася, типу нападає на мене. Ну, давай, найдочка. Найдочка вперше вийшла на подвір'я. Тут газон покосили, травичка, от вона мені зачіпається. Іди гуляй. Травичка сподобалася їй. Травичка кусається, так? Кусається травичка, так? Травичка кусається. Так, кусається травичка. Пташечки співають. Куди тікає? Зараз не дожну тебе. Куди?